розказую про такого трактора. Зараз я вам скажу номер. 42049. Та-дам! Отут оце повертає колеса. Оце антенна. Тут може сидіти дядя. Це отак крутить, і вона піднімається і опускається. А це крутиш і вона крутиться. Оце колесо крутить і оце поршні двигаються, якщо одне колесо покрутить. Оце повертає колеса, а це крутить, оце опускає, піднімає це колеса. Бачите, тут ззаді того є такі дві бочки, які захищають. І ось антенна. Ось три моторчика. Ось колеси. Якщо так згинати, оце вона перебирається чомусь так. Тут є наклейки. Ось бачите. Тут є ось така штука, ви теж бачите. Отут чомусь виступає візок, я не знаю чомусь. Я знаю, треба поділити. Тут колеса повертаються. Все. Бай-бай.